Острог сміло можна назвати освітнім та культурним центром нашої області. Крім того, місто має унікальні мистецькі надбання, які приваблюють туристів. Відтак, для більшого заохочення та розвитку культурного осередку в Острозі відкрили перший в області центр туристичної інформації. В першу чергу працюватиме для туристів, які до нас приїжджатимуть. Тут вони зможуть знайти всю необхідну інформацію, яку ми їм будемо надавати. Центр матиме і інші функції. Тут ми будемо проводити школу екскурсовода для того, щоб готувати ще людей, які допомагатимуть нам в розвитку туризму. А також ми працюватимемо з дітьми. У нас буде така невеличка дитяча туристична школа. Будемо готувати тут різні акції туристичні. Тобто це місце постійно буде жити кожного дня нові акції, нові якісь події. Відповідно, такий центр, він був дуже необхідний для нашого міста. Головна ціль такого центру – це збільшення туристичного потоку на Рівненщині, наголошує очільник області Олексій Муляренко. В напрямку розвитку туризму обласна адміністрація робить сьогодні багато. Ми сьогодні презентували багато і продуктів інформаційних, які розробляються постійно і продовжують розроблятись в межах на рівні області і на рівні районів. Напрямок розвитку туризму для обласної адміністрації, для мене особисто, для наших місцевих громад є, мабуть, одним з найперспективніших на сьогоднішній день. Так само планується багато зробити для розвитку цих територій. В цьому році будемо багато робити і в напрямку будівництва, ремонту, реконструкції доріг. Для того, щоб туристам було комфортно орієнтуватися в Острозі, в рамках проєкту встановили нові вказівники та інформаційні таблички. Під час екскурсії можна буде побачити архітектурні пам'ятки як нашого, так і минулих століть, замки, музеї та навіть синагогу, яка є культурно-освітнім осередком єврейської громади. Тут 2,5 тисяч євреїв Острога були загинули в час Холокосту, а решта 500 повернулись і покинули територію України. Тобто це тепер збереження спадщини культурної, це проблема, як на мене, це острожан. Якщо вони не збережуть, то доведеться історію придумувати. Крім історичних будівель, туристи зможуть відвідати шаховий клуб «Просто неба». Також для них діятимуть розважально-пізнавальні програми. Варто додати, що обрати особливий туристичний маршрут з точними координатами та історичними довідками гостям міста допоможе спеціально розроблений сайт. Отож, культурний центр вже відкритий для вас. Анастасія Кучеренко, Євген Мирончук. Новини Рівного.